Через війну 10 мільйонів українців, за даними ООН, покинули свої домівки у пошуках більш безпечного місця. Ці люди стали внутрішніми переселенцями або ж поїхали за кордон. Втім, багато тих, хто виїхав, почуває провину у тому, що не прокидається вночі від звуків сирен повітряної тривоги, не живуть в укриттях або ж їм вдалося врятуватися, а рідній людині – ні. Цей стан психологи називають синдромом вцілілого. І з'являється він тоді, коли ви пережили або активно переживаєте травматичні події. Ми робимо діагностування саме по розповідям самої людини, що от мені соромно. Так? Я постійно переживаю, чому я вижила, а, наприклад, мій чоловік загинув. Так? Краще б мене вбили, а не мою дитину. Ну, розумієте, ці речі страшно слухати, а уявіть, як людям їх важко переживати. Тому психологи зараз активно працюють саме з цим синдромом провини вцілілого. Почуття провини може бути і в тих українців, які залишилися тут і відчувають, що вони роблять недостатньо заради перемоги. Кожен на своєму місці робить те, що він може, і робить як найкраще. Ну, наприклад, ті ж самі воїни називають волонтерів наші янголи, так? Вони їм допомагають. Ну, як можна казати, що волонтери мало роблять в такому випадку, так? Як можна говорити, що мало робить та вчителька, яка зараз, попри все, вчить дітей, тримає їхній психічний стан дітей, так? Чи викладачі, які студентів, чи студенти, які готують їсти теробороні, ну і так далі. Кожен робить те, що він може. І от, власне, ці дії – це дуже хороші, дієві ліки також від цього синдрому вцілілого. Також упоратися з синдромом вцілілого є усвідомлення того, що в час війни ви не одні, і ці відчуття зараз об'єднують багатьох українців. Тому потрібно дозволити собі сумувати і також зрозуміти, що це не ваша вина, що в інших куточках країни відбуваються запеклі бої. Зрозуміти чітко відповідальність. Хто відповідальний за цю війну? Я не відповідальна, мій чоловік не відповідальний. Хто відповідальний за бомбардування? Це не моя провина взагалі. От якщо людина буде собі це повторювати, вона це буде розуміти, що це не моя відповідальність. І звідси випливає третій момент, який треба акцентувати людині, що, направду, удача, те, що їй вдалося вижити, вціліти, це удача. А удача буває сліпою. І, відповідно, знову ж таки, це не моя провина, що я вижила, це удача. Замість того, щоб людині переживати, що вона вціліла, психологи рекомендують подумати, а що я можу зробити для рідних, які не врятувалися, щоб про них пам'ятали інші. Крім цього, варто бути у справі, допомагати грошима, руками, в пунктах волонтерства чи інформаційно. Рана від пережитого може загоїтися не одразу, тому дайте собі час, не бійтеся попросити про допомогу, якщо ви її потребуєте. І знайте, всі ці випробування роблять нас тільки сильнішими.